полонини, де роками люди випасали худобу та збирали яфини, виявляється, держава будь-якої миті може продати. Інформацію, яка, м'яко кажучи, збила з пантелику, у Воловці отримали буквально днями. Виявляється, всі полонини, власниками всіх полонин, які знаходяться на території Воловецької селищної ради, є держава в особі Держгеокадастру, обласного управління Держгеокадастру. Для нас то було відкриттям. Ми не сподівалися такого, абсолютно несподіваним. Спокон віків весь час полонини були пасовищами, і то було громадські пасовища, там люди випасали худобу. Ми були впевнені абсолютно ще два тижні тому назад, що всі полонини – то є комунальна власність Воловецької селищної ради. Як виявилося, то вже не так. Якби не лист, що надійшов із Держгеокадастру до селищної ради з проханням дати дозвіл на продаж земельних ділянок, тут би і досі були впевнені у тому, що полонини належать місцевій громаді. Коли ми отримали листа від Держгеокадастру, ми почали в загальнодоступних джерелах інформації шукати, що ж воно таке. І от знайшли розпорядження, яким затверджено проекти землеустрою на 31 земельну ділянку загальною площею майже 555 гектарів. Це полонини, які знаходяться на території Воловецької селищної ради. І ті полонини, от, згідно цього розпорядження, після того, коли були затверджені уже проекти землеустрою, вони стали власністю обласного управління Держгеокадастру. Ну, фактично, власністю держави. Розпорядження датоване 12 листопада 2013 року. Однак ще донедавна у загальному доступі побачити інформацію про полонини не було можливості. Зараз на даному етапі ми займаємося, набираємо інформацію, більше інформації. І вже вирішено, будемо виносити питання на рішення на сесію селищної ради. Доведемо до відома депутатів, все-таки депутати – представники громади, вони мусять бути в курсі. І депутати будуть вирішувати, яке рішення прийняти, скажімо, давати дозвіл на продажу, не давати, вияснити, звідки воно появилося, та приватизація, державна приватизація. Якщо у випадку Воловецьких земель Держгеокадастр попросив орган місцевого самоврядування погодити продаж ділянок у межах закону, то жителі Іршави про рішення Геокадастру дізналися постфактум, адже у цьому випадку мова йде нібито про землі за межами населеного пункту. Десятки років землі, що на виїзді із Іршави у бік Мукачева обробляли жителі міста, вирощували тут городину. Ще у 1992 році міська рада дала ці ділянки у тимчасове користування 84 жителям Іршави. І коли ці люди кілька років тому вирішили у Держгеокадастрі отримати дозвіл на приватизацію ділянок, їм відмовили на користь інших впливових осіб, каже міський голова. На якій підставі? Де критерії цього, як розглядали ці земельні питання? Чому, коли розглядалися ці земельні питання, вони не були погоджені з місцевими органами влади? Ну, хоча б запитали, ви проти чи за? Ви даєте згоду чи ні? Ніхто не запитав. А навіть коли й питали в окремих випадках, то робили все навпаки. Ми казали, що ми заперечуємо, бо там по генплану багатоквартирна житлова забудова. А вони це брали і робили, і бачимо, через декілька часів людина вже приходить, копле фундамент. За словами місцевих, для того, аби провести цю махінацію, навіть змінили межі міста. Інакше б без погодження міської сесії це рішення б не пройшло. З 92-го року змінили чомусь межі Іршави, там мало забудовуватися, мало розбудовуватись місце далі. А так як купили такі, що мають гроші, купили, скупили ті землі, які їм приглянулися, от зато так вийшло, і пішла суперечка. Схожа проблема і у жителів села Лоза Іршавської ОТГ. Тут приватизували як землі місцевих, так і ділянку, де проводили мотокрос. Роздано кругом села за межами ділянки, які знаходяться в загальній кількості десь приблизно 25 гектарів. І вже змінюється цільове призначення для будівництва стоянок вантажних автомобілів. Роздали в 3 сім'ї 16 гектарів, 4. Нормально? Як ви думаєте, законно? Нагадаємо, з такою ж проблемою до редакції нашого телеканалу наприкінці минулого року звернулися і жителі сільця Іршавського району. Тут так само ділянки, які люди отримали ще у 90-х роках, користувачі не приватизували за браком коштів. Роками їх обробляли, платили за користування, але несподівано землі опинилися у власності інших осіб.
І я коли почув, що від мене забирають землю, яку я 33 роки хуснюю, там у мене кукурудза, картопля, пасло, і ще коло мене там дві ділянки, я чую, забрали, з Нигрєва, з других сіл. І знову так само, землі, якими користувалися десятки людей, у власності 3 осіб. Тож, напрошується висновок, що геокадастр на дрібниці не розмінюється. Комусь землі гектарами роздають, а хтось і кілька соток не може приватизувати, як у випадку жителів міста Іршава. І всі ці рішення навряд чи будуть скасовані, хіба у судовому порядку, але ймовірність виграшу мала. Земельні експерти пояснюють, ці перипетії довкола наділів недосконалістю земельного законодавства, що давно потребує змін. Також у питаннях довкола землі треба розрізняти поняття «користуватися», «володіти» і «розпоряджатися». Якщо громадяни не мають відповідних документів, то тут їм варто покладатися хіба що на людяність інших.